я вам дякую. Дякую тим, хто прийшов зараз сюди на вулицю Банкову, бо українці по-різному проважали президентів. В 2004-му під час нашої революції помаранчевої, в 2014-му під час революції гідності, але такого, як зараз, Україна ще не бачила. І це стало можливим завдяки вам. Вчора в мистецькому арсеналі я звернувся до всієї України і українців всього світу словами Черчилля. І лейтмотивом, і квінтесенцією цього звернення було: ніколи не здавайся! І нехай вони чують, ми не здамося! Це дорога від поразки до поразки. Це нам не підходить. Ми будемо рухатися від перемоги через поразку до нової перемоги. П'ять років тому на вулиці Банковій я підняв ці прапори. Відчуттям, що мені нічого казати не потрібно, ви і так все знаєте. Але я скажу буквально декілька слів. П'ять років тому я підняв ці прапори. І це прапори України і Європейського Союзу. Спробую щось сказати. Перше. Найкращі – це ви. Я щасливий і гордий. Щасливий і гордий нашій такій зустрічі. Хто ви є? Ви є найкращою частиною нашої спільної команди переможців. І наші головні перемоги ще попереду. І нехай всі це чують. Друга позиція. За 5 років ми зробили більше, ніж будь-хто за 1/4 століття до нас. Це є результат нашої спільної роботи. Моєї команди, всіх вас, які сьогодні тут, на вулиці Банковій. Порошенко! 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 І я хочу сказати, що ми всі наші перемоги зараз нашою єдністю, нашими рішучими діями маємо захистити.
Ми не дамо їм зруйнувати нашу армію. Ми не дамо їм знищити нашу мову. Ми не дамо зробити реванш по нашій церкві. Ми не дамо зупинити децентралізацію. Ми не дамо зруйнувати нову українську школу. Ми не дамо зупинити інклюзивну освіту, яка започаткувала перша леді. Дякую, друзі. Дякую. І я хочу наголосити, що я вчора для всієї країни і для всього світу сказав, я не йду з політики. Ми об'єднуємося. Об'єднуємося для того, щоб забезпечити наші спільні перемоги вже в найближчому майбутньому. Спільно! Ми йдемо перемагати на парламентські вибори. Спільно ми повернемося на вулицю Банкову після наступних президентських виборів. І спільно ми врятуємо і захистимо. Як Бог положив. Але я хочу сказати, що ладно, друзі. Через рік так через рік. Єдине, чого ми не можемо допустити, це розпачі. Бо це страшний гріх. Дякую, дякую, друзі. От я хочу сказати, я віруюча людина. І єдине, чого ми не можемо зараз допустити, це відчаю. Єдине, чого ми не можемо допустити, це розпачі. Єдине, чого ми не можемо допустити, це є зневіри власні сили і зневіри в Україну. Я є оптимістом, бо не можна бути налаштовані на перемогу і не вірити в перемогу. І наша сьогоднішня зустріч є найкращою демонстрацією, що ми не розгублені. Ми знаємо, що нам робити. Ми знаємо, що ми єдині. Ми знаємо, що наші головні перемоги попереду. Бо нам з вами треба захищати Україну. І якщо ми її не захистимо, її ніхто не захистить. І нас мільйони. Мільйони, і нас буде ще більше. Ми не будемо більше допускати помилок. Ми будемо рішучі й об'єднані. Ми зупинимо російську агресію. Ми звільнимо українську землю. Ми збільшимо
добробут українських громадян і подолаємо бідність. Ми, головне, забезпечимо вступ України до НАТО і до Євросоюзу. Щоб ми зробили декілька гарних фото. І я дуже дякую вам за слова. Дякую за цей флешмоб, який вчора так мені був потрібен. Вчора, коли я приїхав з мистецького арсеналу, я там дуже рідко зараз заходжу в соціальні мережі. І я зайшов вчора в Фейсбук. І стільки позитиву, який я вчора прочитав про себе на Фейсбуці, я не читав дуже-дуже давно. Те, чого я потребував. В мене не було жодної хвилини, коли я відчуваю таку підтримку, коли я відчуваю таку єдність, коли я відчуваю таку віру в наші майбутні здобутки. Я твердо переконаний, таку команду ніхто не здолає. І декілька я тут щойно бачив. Є у вас плакат, дякуємо. Зараз. Охорона мені не потрібна. Стоп, стоп, тихо. Тут діти. Почекайте, діти. Так, в мене прохання, журналісти, виходьте на трибуну з камерами, проходьте на трибуну, проходьте. Тим, хто сьогодні зібрався тут на вулиці Банковій, для того, щоб показати наші головні перемоги попереду. І я дякую кожному, хто підтримав це в соціальних мережах. Я дякую кожному, хто прийшов сьогодні сюди, хто сьогодні спільно, пліч-о-пліч, готовий боротися за європейську Україну, готовий об'єднати зусилля під час парламентської кампанії, готовий
брати, готуватися зараз вже оновлену і розширену команду, яка дозволить нам перемогти на наступних президентських виборах. Зараз ми будемо робити все для того, щоб захистити Україну. Зараз ми будемо робити все для того, щоб забезпечити єдність українського народу. Зараз, спільно, пліч-о-пліч, об'єднавши всі зусилля, ми будемо продовжувати наш рух вперед і нашу реформу. Але в наступних президентських виборах ми починаємо підготовку до них вже зараз. І наша перемога точно попереду. Стоп!